Мої вітання. Андріс, ви за походженням не є українцем, але за ставленням і вже за світоглядом, мабуть, давно українець. Давно українець, бо, скажімо так, більша частина життя пройшла на Україні. І юнацькі роки пройшли тут, і в армію пішов з Мелітополя. 20 років прожили і відпрацювали, власне, в Мелітополі. Настає 2022 рік, і виникає потреба евакуюватися, тікати з міста, яке стало майже рідним. Там ситуація дуже була складна. Перш за все, спрацювало те, що ніхто не очікував, що вони так швидко зайдуть в місто. Особисте для офіцера міліції, ти розумієш, що ти нічого не можеш діяти. Ти повністю залежиш від рішення злочинців. Так, що в нього в голові. І татуювання, і жаргон, як вони розмовляють, все це вказує на те, що там, я ж кажу, що це не звичайні шахтарі, або хтось там з фабрики чи з заводу, кого забрали. Тобто це ті злочинці, які, можливо, відсиділи там певний термін? Можливо, відсиділи. Можливо, і стали на бік Росії? Поміняли їм. Тобто, бери автомат, іди, а срок відбувати не будеш. Ну, теж, я це теж не відкидаю. І от я ж кажу, що морально це дуже важко, бо ти не знаєш, що від них чекати. Ну, ви на той момент вже були у відставці. Ви вже так. Не були працівником поліції. Але це твоє місто, ти захищав цих громадян, ти виганяв всю навалич з міста. І ти зараз неспроможний, зайшли ворожі війська в місто, і це твоє місто. І от ну, таке було. І рішення їхати, не їхати. Ти розумієш, що це небезпечно залишатися тут. От, бо то, що ти працював, був правоохоронцем, це для них вже, скажімо так, повід, щоб тебе або затягнути на службу, або занести до нелояльних, до категорії нелояльних. По-друге, старший син ветеран АТО. Це був ще один чинник, який би міг зіграти проти вас, власне. Як потім виявилося, їх дуже турбувало. У 17-му році відбулася презентація, книжка називається «Ротні зони АТО». Це за події літа 14-го року на Донбасі. Був виданий тираж, і він розійшовся по бібліотеках, школах. І потім, як виявилося, їх дуже цікавило, хто мені диктував, хто мені розповідав за ці події, звідки я все це взяв, чи я там приймав участь. І тільки після того, як почалося відпрацювання родин учасників АТО, одразу молодшого з Новіцького відправили, потім ще кілька близьких людей до мене виїхали. Я не ризикував їхати з ними, бо ми не знали, чи були в них якісь списки, чи не було. А наражати на небезпеку рідних для тебе людей сенсу немає. Десь з 7-9 квітня довелося переходити на нелегальне становище, бо в місті з'явилися казачі патрулі, а туди поліз увесь зброд. І оце як себе вивести з міста? Від початку окупації ви ще місяць, навіть трохи більше місяця, залишалися в Мелітополі? Ну, я виїхав аж 30 квітня. Два місяці? Два місяці, так. Із них три тижні на нелегальному становищі. Три тижні ви переховувалися? Так. Довелося оце, скажімо так, колишня спеціальність оперативного співробітника пішла на користь. Гарно, що друг поїхав, він в перший тиждень десь поїхав з родиною з Мелітополя виїхав. От. І це залишило мені ключі від будинку, я ще собаку його годував. В день у будинку, вночі виходиш, і то з собакою сидиш там на ганку розмовляєш, більше розмовляти нема з ким. Інтернету немає, зв'язку немає, бо вони так вимикають, у них йде перекидання особового складу. 3-4 доби зв'язку повністю нема, вирубають все. І важко було знайти
з ким поїхати, бо знову ж таки, ті от волонтерські перевізники і колони, які формувалися, поодиноких чоловіків не беремо, поки знайшлися такі ж відчайдухи, і ми ото окольним маршрутом таким, що цими фронтовими дорогами, таке раллі було, я в шоці, я приїхав, мене тіліпало 4 дні потім після цього. Тобто ви не їхали дорогами, якими рухаються, умовно кажучи, евакуаційні автобуси? Ми йшли через напрямок Молочан-Токмак, Орехів, і там взагалі 19 блокпостів. От ми пройшли, і на кожному так вийти, показати татуювання. Двічі траплялись дільниці такі, які ну, або вночі там відбувалося бойове зіткнення, або зранку там прилетіло. Тхне гарю, тхне оця от фронтове все. І воно дуже відчувається від Токмака до Оріхова на оцих шляхах, що там народ їздить. Ну, десь 2-3 спалених автобуси і десь 10-15 цивільних машин. Розстріляних, спалених. Тобто або під обстріл потрапили, або хтось підірвався, або там мінний шлагбаум. Ну, це через кожен метр. Вони не заховані, вони лежать у бабіч двох боків дороги. І сталося так, що машина не там, та, що йшла слідом, не там завернула. Ну, от, і нам довелося повертати. Так він не може розвернутися, він задом десь кілометри 3 здавав задом, бо неможливо розвернутися. От, і потім того знайшли і поїхали далі. Вам не розказували, чи вас шукали, власне, за ваше минуле? Тому що на момент початку цієї гарячої фази російсько-української війни ви вже не були поліцейським, ви були давним-давно у відставці і вже були по факту письменником. Ви вже писали книжки, на той момент 3, да, здається, вийшло. Ні, надрукованих 2. Паперовий варіант 2, а взагалі 8. Я з 16-го року співпрацюю, це мультимедійне видавництво Цельбицького, там викладені в електронному варіанті книги. О. А це ж перша, це ж 17-го року ротні, а потім 19-го у нас відбувся перший міський літературний конкурс і фантазійна повість «Лісова варта». Але це вже не про війну, це про дитяча казка, так, але вона написана українською. Ну, ви ж розумієте, що все, що написано українською, це писали нацики для того, щоб вирощувати нацики. Формулювання таке. Вони знали, кого шукати. Спочатку ж нічого не було. Спочатку навіть не чіпали ті, хто приймав участь у мітингах спротиву. Затримання почалися після того, як вони затримали Федорова. А до цього часу не було ФСБшників, мабуть, у місті, бо збіг обставин, я йшов вулицею і вилітають з Івана Олексійова, це колишня Крупська, ну, з Херсонського напрямку. 4 УАЗи «Патріот» чорні і 2 зелені «Тойоти» пікапи. От. Одного кулемет на даху, другого гранатомет. І вони на площу. І за 40 хвилин з'являється повідомлення, що затримали Федорова. Наступного дня затримали Гайсумову. Почали блокувати мітинги. Бо вони знають, що ми збиралися завжди о 12-й на площі Перемоги, і звідти вже потім починався марш по місту. О, там з гуконням гасла, там всього. А тут вони виставляють оточення, площу беруть кільце і не дозволяють людям вставати в колону і йти містом. Ну, молодь в нас
скажена від люті, така, що дай порвати. От. І вони до них, що таке? Ну, нас звикли, що акція спротиву – це вираження волезявлення народу. А вони для них це дикі, ці якути ти, та буряти. Їх неможливо переконати, що люди прийшли добровільно виразити своє ставлення до окупації міста. Вам платять по 500 гривень кожному. 3000 на 500 гривень. Скільки грошей? Де їх взяти? Що? Федоров достав зі свого карману і сказав: так, хлопці, от вам гроші, давайте людей, будемо проводити мітинг. Ну, він взагалі-то просив нас проводити роз'яснену роботу. Хай не кидається, молодь не кидається на ворожу техніку. Бо там іде колона, їде 5 чи 6 машин, там, і бетери, і тигри їхні, всі. Ті отак, от, куртку тримаєш, бо він залізу та розірву. За мотивами життя в окупації або виїзду на підконтрольну Україні територію буде якась книга? Зараз сказати складно. Є, воно тут в голові, воно одразу склалося, бо ти йдеш містом, ти не пізнаєш місто. От просто десь от на другий тиждень окупації настільки люди змінилися, вираз обличчя, нема яскравого вбрання. От всі, ну, той же самий совок, як ходив, от сіра, чорна, щось таке, шапку таку, щоб нічим не виділятися, в натовпі, щоб ти йшов, шов, от і на тебе, ну, ти не кидався в очі. Нема усмішок, нема якогось живого, от пригніченість така от. Оце найбільше вражало, що наскільки люди змінилися, і а потім ще додавалася масовка. З Криму привезли масовку, але на вулицях з'явилися не мелітопольці. І одразу видно, що людина не місцева. От поведінка, і ми ж цього найбільше боялися під час проведення мітингів, бо коли їх привезли, почали чекати на провокації. Якийсь дурний сон, от враження таке, що от зараз ти прокинешся і воно зникне все. Ви скучили за містом? Ой. За тим містом довоєнним Мелітополем? Так, за нашим Мелітополем, саме так. Однозначно, Україна переможе і Мелітополь повернеться. Буде ще краще місто. Дякую. Навзаємо.